Привіт! Мене звати Настя, і поки я готувала це відео, у мене, за відчуттями, відмерла половина мозку. Бо це було жахливо, мерзенно і нестерпно. Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні у нас випуск про стендап та стендаперів. Одразу уточню, що цим відео я в жодному разі не хочу сказати, що весь український стендап – лайно. Ні, люди, на яких ми сьогодні будемо дивитись, не є репрезентативною вибіркою, а я тут сиджу, аби показувати вам крінж і жах, а не щось дійсно смішне і веселе. Тому якщо ви знаєте, дивитесь і любите класних українських стендаперок чи стендаперів, обов'язково пишіть в коментарі, кого саме. Ну а ми починаємо. Перший блок відео називається дуже банально – «Жарти про жінок». А якщо точніше, то про жіночі тіла, жіночий сексуальний досвід, про пологи і навіть про фемінізм. Ну а перше відео потребує невеличких пояснень. Це уривок з гумористичного шоу «Леви на джипі». І концепція сценки, на яку ми зараз будемо дивитись, полягає в тому, що учасники поділились на тих, хто за партнерські пологи, і на тих, хто проти. Якщо чесно, я за партнерські, тому що коли, ну навіть якщо так розглянути, коли вона кричить, ти так, воно ж заводить. Ще одновременно, ребеночек кричить. Ну, потім такий пуповинкой. Це в кінці був жарт про удушення під час сексу, да? Пуповинкой. А коли вона кричить від болю, це заводить. Я не розумію, ці люди дуже хочуть грошей, тому їм абсолютно все одно, який образ відігрувати. Чи вони просто ненормальні? Самий фейл, коли вона тужиться, і ти такий в якийсь епічний момент такий, блядь! Чорний! Вона говорить, да ні, я усралась. Просто. Є, саме прикол, якщо їй дуже важко, такий, а, прикинь, да, хотів на живот, а туди попав разок. А ти говорила, не люблю глотати, не люблю глотати. Ви ж всі жінки це називають. Чудо народження. Так подивись сама на це чудо. Що ти настягнеш туди? Да. Ну, типа, є діла другі. У випадку цих чуваків народження дитини дійсно буде чудом. Тому що тільки завдяки чуду якась жінка погодиться зайнятися з оцим сексом та ще й зачати від оцього дитину. У мене є моменти там найбільшої слабкості, коли я не хочу, щоб мене ніхто бачив. Не бачив. Є таке. Ну, буває усіх. Коли ти какаєш. Якщо вона каже, я не хочу, щоб ти там був. От, коли я какаю, я не хочу, щоб мене хтось бачив. Я в цей момент не хочу, щоб мене ніхто бачив. Я сам. Я не хочу, щоб повар, який мені приготував цю їжу, тримав мене за руку в цей момент. Яке поетичне порівняння. Ну, просто невизнаний геній сучасності. Ви знаєте, ці люди, вони ж говорять про дитину жінки. Ну, тобто дитину своєї партнерки, а не їхню спільну. Типу, я еякулював. А що, від мене ще щось треба? Бути поруч в найвідповідальніший момент, аби хоч трохи допомогти? А на що? Я ж не батько, я просто донор сперми. До речі, саме такі чуваки потім перетворюються на отого мємного батю, який раз в рік заходить до тебе в кімнату і питає, скільки тобі вже там років? Тому, знаєте, у нас має бути декілька варіантів свідоцтва про народження. Якщо у дитини є і мати, і батько, то в свідоцтві про народження мають бути вказані саме вони. А якщо у дитини є мати і донор сперми, то так і треба писати – донор сперми, який порівнює присутність на пологах з присутністю кухаря під час походу в туалет. Мій пес дуже лютої і агресивної породи – це мопс. З латинської означає як вбивця. Бо мій пес дійсно вбивця, він вбив ідеальну чистоту, яка була в квартирі. Просто він дуже сильно линяє, так якби пройшов хіміотерапію. Я думав купити робот-пилосос, що він збирав шерсть за ним, але потім згадав, що в мене є дівчина, яка може робити це безкоштовно, просто за ідею. Тільки там є один побічний ефект. Вона, коли прибирає, вічно пиздить. Я звернувся до виробника, її мами, спитав, що з цим робити. Вона каже, що там є така схема, як старим телевізором. Якщо добре уїбати, замовкне. Но на хвилин 20. Ха-ха-ха? Чи яку реакцію це має викликати? Розумієте, 2023 рік за вікном, а якийсь чувак стоїть і каже баба повинна прибирати, а ще бабу, не зле, час від часу пи***ти. А люди в залі такі, блядь, це по-перше так смішно, а по-друге так свіжо, так не банально і так не затаскано. Як же класно, що ми віддали 500 гривень за квиток, аби прийти і подивитися, як якесь чувирло зі сцени принижує половину населення планети. Це без жодних сумнівів найкраща інвестиція в нашому житті. Хто бачив великі жіночі груди, поаплодуйте.
повірте. Це такі груди, от уявіть, моя голова, дві мої голови тут і дві мої голови тут. Я бачив ці груди в Тернополі. І я дивився на них. Дівчата, не засуджуйте мене, я дивився на них. Але це не був погляд тупої тварини, яка така, блядь, прийду вдома, буду трогати ці свої геніталії, нахуй, які груди, блядь, я бачу. Це був погляд дослідника. Я ніколи не бачив таких грудей. Це те саме, що по вулиці йшла б людина з коалою, розумієте? Я ніколи не бачив коалу. Якби по вулиці йшла людина з коалою, я б це і не пробачив, якби я сором'язливо відвернувся. Я би підійшов до цієї людини і сказав би: «Вау, яка у вас класна коала. Можна її так трошечки? Буквально одним пальчиком так. Така в неї мордочка хороша у вашої коали. І такий носик. А чо сухенький? Для тваринки то не добре. Для тваринки то не добре. Такий сухенький носик гарний. Моя дівчина таку саму коалу хоче, але має маленьку іграшкову поки що». Погляд дослідника. Угар. Просто угар. А чим принципово відрізняється погляд дослідника від погляду тварини, яка прийде додому і буде чіпати свої геніталії? Ні, слухайте, я прекрасно розумію, що всі ситуації, які вони змальовують в своїх тупих сценках, є вигаданими. Але краще від того не стає. Оце чувак сидів перед аркушем паперу або перед монітором, не знаю, перед чим він там сидів, і такий: про що пожартувати? О! Груди! Груди – це завжди дуже смішно. А знаєте, що ще смішніше? Великі груди! А великі груди, на які хтось витріщається – це квінтесенція гумору! Все, в залі всі просто животи понадривають! Блядь, який же я геній! Але щоб ви розуміли, на цьому сценка не закінчилась. Я розумію ваш настрій. Для когось цей жарт сексистський, правильно? Поаплодуйте, кому сексизмом попахує трошки? Вибач. Я йшов недавно по Тернополю і бачу великі чоловічі груди. Хто бачив великі чоловічі груди? Поаплодуйте. Ви не розумієте. Уявіть, що моя голова. Але дві, що тут, що тут. Я не бачу сенсу дивитися до кінця, бо він там слово в слово повторив той самий текст. Чувак, сексизм трохи не так працює. Ти великий молодець, що вивчив це слово, але, будь ласка, потрудись довчити ще й його значення. Бо якщо я зараз пожартую расистський жарт, ще й в присутності темношкірих людей, а потім повторю все те саме про нетемношкірих людей, мій жарт не перестане бути расистським. Ні. Зате я стану людиною, яка висміює і упосліджену соціальну групу, і саму проблему расизму. Знаєте, якби це був гумор на рівні: «От я вчора в Тернополі побачив дитину з родимою плямою на все обличчя, схожою на гусінь. Але я дослідник, я підійшов, торкнувся і ще й лизнув. А-а-а, смійтесь!» Ну, я не думаю, що багато людей сміялось би. По-перше, це просто не смішно. Ну, от просто не смішно. Гумористична складова відсутня. А по-друге, хто в 2023 році буде жартувати про людські особливості? Чи про те, як ти втручаєшся в чужий особистий простір? Хоча ні, почекайте. Хтось буде. Помітив, що мої однокласниці за літо подорослішали, бо вони перестали носити лівчики. Я би хотів, щоб ще й футболки перестали, але би тоді школу можна було би не опалювати. Тоді би школу можна опалювати суто бажаннями хлопців. Знаєте, це той момент, коли в моїх однокласниць починають рости груди, а в мене інтерес. Але, як відомо, інтерес росте швидше. Просто, знаєте, ну, я вважаю, що неправильно приходити до школи в такому вигляді, бо то, що хлопців збуджує, навіть пакетики летить. А ти приходиш без лівчика. А, пакет. А якщо вас завтра почнуть збуджувати жіночі долоні, а післязавтра щоки, а через тиждень очі, юначе, ваше збудження – це виключно ваша відповідальність. Не треба розповідати, кому як вдягатись. Знаєте, я навіть подумав, що було б, якщо б ще й вчителі прийшли без лівчиків. Чисто фантазія. Бо ж набагато цікавіше дивитися презентацію про Стуса, наскільки сильно його мордували КГБшники. Типу, і так. І це чисто слайд «Дякую за увагу».
Бо знаєте, я вже якось абстрагуюся. Типу собі вже думаю про це не думати. Я вже такий сижу, думку гадаю. Такий, чому я не сокіл? Чому не літаю? Однокласниця в шоці. Каже, вірш, звісно, бомба, але забери руки, будь ласка. І вона ще каже, із-за таких, як ти, ми не можемо бути самими собою. Із-за таких, як я, осіб чоловічої статі, ну, такими часто будеш бачитися. Чи не можемо бути самими собою? Ти хто? Ти амазонка? Ти стрибаєш на ліану, не бриєш підмишки, не носиш лівчика? А ти хто? Тваринка не здатна до самоконтролю. До речі, подібні жарти, де чоловіки виставляють всю свою стать якимись некерованими, неадекватними та безмозкими істотами, завжди викликають у мене запитання. А вам самим не соромно? Оцей чувак хоче під вуаллю гумору, але стверджує, що він є абсолютно примітивним створінням, нездатним до самоконтролю, а отже небезпечним для оточуючих. А потім вони дивуються, чому ж жінки упереджені до всіх незнайомих чоловіків? Як же так сталося? Часто доводиться записувати кардіограму, тому що у людей проблеми з серцем. І я стикнувся з тим, що молоді дівчата дуже соромляться показувати, оголювати свої груди при лікарях. І я завжди кажу, що не переживайте, тому що лікар – це професія без статі. А про себе думаю, їбать тебе сіськи. Давай, знімай, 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 А я знаю, що треба робити з людьми, які подібним чином мислять. Я навіть не буду казати «жартують», бо вони так мислять. Так от, їх треба на один день перетворити на жінку, роздягти догола і посадити в клітку. А в приміщення, де ця клітка стоятиме, запустити купу інших чоловіків, які подібним чином мислять. Притому клітка має бути таких розмірів, що ти можеш бути в тактильній безпеці, тільки стоячи рівно по центру. А якщо відійдеш на сантиметр вліво чи вправо, то присутні зможуть дотягнутися до тебе рукою. І саме це вони будуть намагатися зробити впродовж усього дня. Отакий чудесний атракціон. Пілотна назва «Відчуй на собі, як це бути жінкою». І це ще лайтова версія нашого атракціону, бо ти можеш все-таки стояти по центру і залишатися в безпеці. А не у всіх жінок є така можливість. Розумієте, якби не було контексту, де жінки щодня відчувають себе шматками м'яса в чужих очах, цей жарт не був би таким паскудним, але й смішним для отієї публіки в залі він би теж не був. Все впирається в контекст. Які жінки не голять ноги? Поплескайте, хто проти цього? Ну, вперше так багато. Я не проти, мені навіть подобається, бо є чим погратись, так? Колоситься. Інколи так ведеш, дивишся, а небо блакитне-блакитне, і думаєш, Україна. Може, мені так здається на фоні всього іншого, але жарт про Україну був непоганий. Сам по собі. Але якщо вже автору так хотілося підвести до нього через волосся на жіночих ногах, ну чого не сказати «не розумію, хто і навіщо вигадав, що жінки повинні голити ноги». А оце все проти, не проти, да нам плювати. Якщо якимось чоловікам вже так сильно подобаються поголені ноги, то нехай голять собі ноги. Це ж взагалі не проблема. Але оце ж хтось там сидить і плескає в залі. Ні, я проти. Волосся на ногах у жінки це взагалі що таке? От волосся на моїх чоловічих ногах – це нормально і природньо. А у жінки волосся має бути тільки на голові, бо і я так сказав. І зараз хтось мені обов'язково напише, що просто у всіх свої вподобання. Але там не питали про вподобання, там питали, хто проти. Типу, вони дійсно вважають, що мають право бути проти? Проти чогось на тілі іншої людини? Ні, ну тоді я проти тестикул. Все, відрізайте собі їх всі. Бачимо, поаплодуйте, голосніше! Слава сексизму! Опа! От ви і попалися. Так, відразу до діла. Всі в курсі, що вчора сталося в Львові біля закладу «П'яна вишня»? Хто був в курсі? Ні, сталося. Хто не в курсі в двох словах? Стадо фемок вийшло до цього закладу, стояла з плакатами, в яких засуджувала сексуалізацію жіночого тіла. Я так подивився, почитав це новину, подивився фотки і задався питанням. Чому проти сексуалізації жіночого тіла виступає ті, хто не має нічого спільного з сексуальністю? Дякую.
Я подивився фотографії, ну, я не хочу нікого образити, ну, хоч і не хочу. Там, ну, одні, там, не знаю, одну просто захотіш нагодувати, другі просто там дати гроші, третій намазати їбані клерасилом, ну, це ж, ну, страшне, а що, ну, вони доїбалися до п'яної вишні, хоча через дорогу стояв стриптиз-бар. А що буде далі? І нігери зберуться під білим оливом, бо що? Бо нахазна то біла? Мені так подобаються моменти, коли в залі ніхто не сміється, бо, мабуть, стендаперу в цей час некомфортно і крінжово, і він заслуговує на ці почуття. А ще до цього відео я маю персональну, таку особливу ненависть, бо там дуже поганий звук, і я мала слухати цей потік свідомості разів 10, аби розчути слова. Не знаю, навіщо, нічого хорошого я врешті там не почула. Власне, про п'яну вишню в мене є ціле окреме відео, зараз десь тут вилізе посилання. Але, дивіться, яка штука цікава. Мужчина, чий зовнішній вигляд не вписується в конвенційні стандарти привабливості, ну бо він там з пузиком такий, жартує про жінок, чий зовнішній вигляд не вписується в конвенційні стандарти привабливості. Дядечку, ну як же ж так? Тобто ви стоїте і транслюєте тезу: «Ха, ці уродські фемки, вони не мають нічого спільного з сексуальністю, я буду над ними знущатись». Тому що якщо жінка не схожа на Беллу Хадід, її треба травити за зовнішність. Навіть якщо зовнішність не має жодного відношення до ситуації. А от сам я мужчина, а мужчина має бути трошки красивіший за мавпу. Це всі знають. Це всім відомо. А давайте спробуємо уявити зворотню ситуацію. Повненька жінка докопується до зовнішності рандомних чоловіків. Чого, звісно, робити не можна. Висміювати чужу зовнішність – це завжди мерзенне заняття. Як можна критикувати те, з чим людина народилась? Типу, твої вроджені параметри не відповідають суспільним очікуванням, тому ти повинен страждати. Але менше з тим, якби отаке робила повненька жінка, я вам гарантую, в коментарях відкрилось би пекло на тему: «Ти взагалі себе бачила? Яке ти право маєш відкривати рот, жируха? Іди в зал!» Отак от і живемо. На сайтах знайомств є радикальний рух дівчат, котрі пишуть щось по типу: «До мене кацапською не звертатись! Спілкуєшся кацапською, пішов на...» Щось таке. І мене це, як людину, котра все життя розмовляла російською, трохи ображає, розумієте? У мене виникає бажання написати їй українською, піти з нею гуляти, трапити її, і потім сказати: «Було неплохо. Було неплохо». Ой, мій улюблений момент – це трахнути її. Я готова вічність говорити про те, чому подібні словесні конструкції є огидними. Я можу годинами розповідати, чому словоформи типу «вибати» чи «трахнути», які стверджують, що секс нібито є нерівноцінним процесом, це жахлива річ. І люди спочатку різноманітними способами подають секс як дію, яка вчиняється над жінкою, як процес, де хтось когось. А потім дивуються, звідки ж у жінок стільки травм, упереджень та комплексів стосовно сексу. Дійсно, дійсно, а як же так сталося? А повертаючись до стендапера, я маю зауважити, що щиро вражена тим, як небанально він подав нам своє москвофільство. Типу, я не хочу говорити українською в Україні. І я ненавиджу тих, хто говорить українською в Україні. Оці тупі люди, які на 9-му році війни не бажають чути мови ворога, от з ними щось не так. А зі мною все так. Да. Ось чому, наприклад, 20-річна дівчина не може стати президентом? Давайте дамо їй умовно ім'я – Юля. Я собі просто не уявляю жінку на високій політичній посаді з іншим іменем. Знаєте, коли Зеленський став президентом, він взяв зразу всіх своїх колег. От якби 20-річна дівчина стала президентом, то взяла би своїх подружок з університету. Але не всіх, бо є подружки-подружки, а є подружки-курви. Такі, що ти з ними ніби і дружиш, але якщо вступлять в гімно, то не дуже засмутишся. От як би це виглядало? Так, Гануся буде міністром транспорту, бо вона все викладає фотки ввечері з якихось машин. Ірка буде міністром охорони здоров'я, бо вона добре здоровкається. Танька буде міністром оборони, бо вона досі цнотлива. Хоча й вільно володіє турецькою. О, так це ж у нас ілюстрація внутрішньої мізогінії під'їхала. Ще й така комплексна. Тут вами про те, що жіноча дружба – це вельми неоднозначна і завжди зміїна історія. І про те, що ми всі дуже кумедні, тупі та смішні. Ну, жінки, одним словом.
Що з нас взять? Ще й цноту сюди запхали. І це ще одна тема, на яку я можу говорити нескінченно довго. Це вже, звісно, не критика стендаперки та її гумору, це критика світу, який пропонує нам вважати, що перший секс позбавляє тебе чогось. От ми вигадали щось, якусь таку міфічну плівку між ногами, яка закорковує твою піхву, немов пляшку шампанського, і доповнили її цнотливістю як емоційним станом, який треба берегти немов зіницю ока, бо цнотливість – це ж символ невинності, незайманості та чистоти. Яка бредота, я не можу просто. Це ж знову про формулювання, розумієте? Так, ніби жінка, у якої був секс, вже брудна, винна і зайнята. Так от, вигадали нам всі оці міфічні речі і сказали, що після першого сексу ти їх втрачаєш. Отак от, да, береш і втрачаєш. А потім тобі знадобиться ще купа років, аби доперти, що ти нічого не втратила. Бо не можна втратити те, чого не існує. Сакралізованої плівки між ногами, розрив якої має викликати потоки крові, не існує. Є тільки тоненька тканинна мембрана, яка в нормі розтягується собі спокійно і, мабуть, не розуміє, нахіба їй стільки уваги приділяють. А про цнотливість, як про емоційний стан, вже навіть говорити дико. Як можна думати, що перший секс поділить твоє життя на до і після? Як можна думати, що після першого сексу ти щось втратиш? Ні, ну це безумовно дуже важливий і цікавий досвід, але ж ти нічого не втрачаєш. Ти тільки набуваєш. Набуваєш сексуального досвіду. Отак от просто. Я ж попереджала, що можу говорити про це годинами, але все, все, давайте далі. І далі у нас наступний блок відео, який називається «Жарти про секс». А у вас було таке, що вона каже, будь ласка, можеш трохи не так швидко? А ти такий, ні. Ну, ні. А скільки, блядь, раз дівчина каже, будь ласка, повільніше, а сама думає, блядь, ніхуя не повільніше. Ви дебіли, а це ніхуя тест, не повільніше. Це тест. Ти лев або ризь їбана. Дівчата дуже часто кажуть, все, а вона, все, хватить. Вона, хоче... блядь, хоче ще. Вона хоче мерти. А вона тебе, блядь, в сексі в напьорстки не грала з тобою, не найобувала ще, блядь, трохи. Що це? Я перший раз таке чую, щоб жінка... Вона каже, будь ласка, зупинись, це означає, їби мене сильніше. Ого, як цікаво. А що ще розкажете? Можливо, коли вона кричить «Ні, відійди від мене, прибери руки!» То вона дуже збуджена. Мені так сподобалась фраза «Вона каже це, а насправді думає це?» Дядько, ти що, ненормальний? Чи ти вмієш читати думки? Якщо так, то це дуже корисний навик, і ти просираєш його абсолютно даремно. А якщо ні, то, будь ласка, не підходь більше до жодної живої жінки. Насправді, окей, подекуди люди в стосунках і під час сексу, і не під час сексу можуть говорити щось одне, а мати на увазі щось інше. І це така обом зрозуміла гра, яка, мабуть, має якийсь сенс, якщо вона дійсно обом зрозуміла. Але є одне але. Будь-яка людина, відкриваючи рота перед аудиторією, має розуміти свою відповідальність. І мова не йде про те, аби дослівно продумувати кожну свою репліку. Ні. Але якщо ти вже зазіхаєш на публічність, то хоча би не множ хуйню. Саме тому я сьогодні на серйозних щах обговорюю якісь там жарти, розуміючи, що під цим відео збереться рекордна кількість коментарів про мою душність та недоречну прискіпливість. Бо у будь-яких наших слів навіть сказаних з гумористичною метою, є наслідки і контекст. І коли ти в країні, де немає ані культури активної згоди, ані розуміння, що таке насилля, кричиш на величезну аудиторію про те, що жіноче «припини» означає «не припиняй», ти докладаєшся до цього насилля. Свідомо чи ні, але ти це робиш, бо знову-таки все впирається в контекст. А ще, дівчат, дійсно, така штука є, що... сексом важко, типу, деколи займатися дівчатам чогось. Таке є ж така штука. У мене нема настрою, дівчина, буває. Бля, як нема настрою до сексу? Як таке може бути, нема настрою? Ти що, нема настрою? Лягай, кайфуй, ти і так нічого не робиш ніколи. Просто. Почекайте, так це ж класична теза. А що тобі важко? Просто полежи і потерпи. Я не полінюсь в тисячний раз сказати, що це насилля, що таке терпіння потім виливається в величезну кількість сексуальних травм та дохле лібідо. Також у мене завжди є єдине запитання до людей, які транслюють щось подібне. А вам взагалі ок? Вам нормально наполягати на сексі з людиною, яка сексу не хоче?
Ви в курсі, що це просто мастурбація чужим тілом? Окрім всього іншого, мені неймовірно сподобався акцент на тому, що саме дівчата іноді не хочуть сексу. Ну, звісно, а всі чоловіки мають бути готовими до статевого акту 25 годин на добу. Інакше ти якийсь немужицький мужик, твоє звання тестостеронового самця під питанням. Ну і це, до речі, ще не кінець цієї сценки. Так не може бути. І кажу, чекай, чекай, ще в мене буде таке, що в мене теж не буде настрою. Ще ні разу такого не було. Я просто не бачу цієї ситуації, що ми з нею лежимо, двоє на ліжку лежимо, над мене лізе. Каже, я щось, над мене лізе і каже, Тарас, ну я ж не з тобою ходили, лати я тобі купляла, піцу їв. Давай. А я такий, в мене поганий період в житті зараз. Я не можу. А оцей пасаж про лати і піцу був до чого? Чувак думає, що якщо він пригостив людину кавою і шматком тіста з сиром, то людина має відчувати перед ним зобов'язання і віддячити йому сексом? Серйозно? Ні, мужчино, ніхто не буде спати з вами за лати і піцу. Я не вірю, що це треба проговорювати вголос. А ще люди можуть бути засмученими, втомленими чи просто не в настрої. Не всі хочуть сексу цілодобово. Не всі жінки і не всі чоловіки. Ви розумієте, в жінки ідеально розвинута інтуїція до весілля. А після весілля вона не розуміє натяків. Якби ви знали, як важко натякати на мінет в стосунках. Що? Що? Фу, ні, ні. Фу, ні? Дядько, якщо у вашої жінки якась сексуальна практика викликає реакцію «фу, ні», це означає, що вона цього не хоче. І на це не треба натякати. Розумієш, нема такого, що ти не можеш в сексі сказати до своєї жінки, мама майбутніх дітей, я тобі зародом в рот. Бо ти її образиш. Шарите? Але ти не можеш щось сказати няшне, типу, закрий очі, відкрий ротик. Тому я використовую свою класичну схему. Я підходжу, ти спиш, сплю. Все. Работаємо. А якби вийшла жінка і розповіла про те, як вона продовгуватим предметом зґвалтувала свого чоловіка, поки той спав, всі б так само голосно сміялись? Чи якби цей комік розповів нам історію, коли він напав на дівчину в парку і зґвалтував її, поки та кричала «ні», теж всі сміялись би? Це ж все дуже смішні історії. Також мені дуже сподобалось формулювання «матері моїх майбутніх дітей». Це, звісно, розповсюджена штука, але вона настільки гидка, наскільки тільки можливо. Бо такі словоформи зазвичай вживають з підтекстом «як я можу образити чи принизити мати моїх майбутніх дітей?». Вибачте, а ви говорите про живу людину чи про інкубатор, який вам має дати потомство? А якщо якась жінка не є матір'ю ваших майбутніх дітей, то з нею можна поводитись як завгодно. От, до речі, ще одна свіжа ілюстрація – це чувак з Івано-Франківська, який гвалтував дівчат на камеру і потім викладав це все в інтернет. Він в одній зі своїх сторіс писав: «І як вона може вживати алкоголь чи заборонені речовини? Це ж чиясь майбутня мати!» Пацани, ви викупаєте, що рано чи пізно ця блондинка, яка ригала на туалеті, вона буде чиєюсь мамою або навіть просто жінкою? Розумієте, вони не розглядають жінок як повноцінних суб'єктів чи самостійних людей. Жінка – це завжди чиясь донька, чиясь дружина і чиясь майбутня мати. А ви чули, щоб таке говорили про чоловіків? Ну, типу, як він може себе так поводити? Він же чийсь майбутній батько! Це навіть не звучить як реально існуюча фраза, бо її не існує, ніхто так не говорить. Тому що чоловік – це повноцінний суб'єкт, його не розглядають в першу чергу через призму зв'язку з іншими людьми. І фрази «це ж чиясь донька» і «це ж чиясь майбутня мати» звучать для нас звично, ми їх точно колись вже десь чули. А от фрази «це ж чийсь чоловік» і «це ж чийсь майбутній батько» звучать як повнісінька нісенітниця. Дуже цікаво, правда? Але щось я надто далеко вже зайшла. Давайте повернемось до стендапера і глянемо ще одне його відео. Під час вагітності в мене збулась мрія. В мене був секс трьох. Секс з моєю вагітною дружиною. Ну, то не та мрія. Ви розумієте, я займаюся сексом з людиною, всередині якої людина. По факту я трахав матрьошку, розумієте?
зазвичай ми секс у нас це щось пристрасне, ми обнімаємося, цілуємося. Після цього сексу я подякував. Знаєте, пожав руку, до нових зустрічей. Матріошку, каже, трахав. Угу. От з його виступу прям считується повага до своєї партнерки і обізнаність в тому, що таке здорові стосунки і здорова сексуальна взаємодія. Дивишся на нього і шкірою відчуваєш, що цей чувак – хороший чоловік і хороший батько. А, ну до речі, про батьківство він зараз розкаже нам сам. Ну і в нас були всі оці приколи, як в пар, знаєте, Іра підійшла до мене, питає, а кого ти хочеш, хлопчика чи дівчинку? Я такий, пш, та яка різниця, головне, щоб здоров'я було в пацана, ні? Да? І ми робимо УЗД на ранньому тижні, показують, що дівчинка. До мене Іра підходить, Саш, ти не розстроївся? Я такий, та чого я маю розстроюватися? То ж не точно, правильно? То ж ранній тиждень, ні? Потім ми зробили оце на пізнішому тижні повторне УЗД і діагноз, і показало, що дійсно буде дівчинка. От. Ну та що, та всі раді, і жінка рада, і я радий за неї, ну що мені? Тю, ну звісно, дівчата, це ж другий сорт. Як можна радіти тому, що у тебе буде другосортна дитина? Я бачила, мабуть, мільйон відео з гендерпаті, де чоловіки реально засмучуються, що у них буде донька. Бо вони, вочевидь, вважають жінок чимось таким, ну, трохи гіршим за людину. От чоловік, син – це справжня людина, це спадкоємець. А донька – це таке, якась така хрінь незрозуміла, на що вона взагалі потрібна. Я не з тих жінок, яка каже, бе, фу, мужчини такі отвратительні. Вони спочатку, коли пісі від пісюн в руках тримають, а потім цими руками здоровуються. І я думаю, це ти кажеш? Серйозно? Ти 10 минут тому тут пісюн у роті держала. А потім, коли жінки здоровуються, оце ма-ма, не хуже хіба? Я нічого не зрозуміла, чесно кажучи. А що, чоловічі статеві органи – це щось апріорі брудне та гидке? А чого? Можна ж митися, і жодні твої органи не будуть брудними. А на що вона порівняла миття рук після туалету з оральним сексом? Ну, мити руки після туалету треба, тому що ти торкаєшся не тільки себе, а й кнопок зливу, ручок, ще там чогось. А оральний секс тут до чого? Він що, робить жінок брудними? Ну, нехай чоловіки тоді миються. Я з цього почала. Щось я по колу вже ходжу. Давайте далі. Подарив своїй дівчині телефон, і мене здивувала одна річ, що вона ходила ще старим і з новим телефоном 2 тижні. Ну, це пояснює, чого, коли ми почали зустрічатися, з нами ходив ще якийсь мужик. Телефон можна охарактеризувати з людиною. Наприклад, мій діду був би iPhone 4 SS, мій хресний це би був Motorola, пропав теж хуй зна коли. Порядна дівчина була би Nokia, раз купив і все, піздець. Дівчини такої легкої поведінки були би Android на 2 сімки. І то би ушнів. А є чоловіки легкої поведінки? Чому в цьому тупому жарті про телефони він шеймить за сексуальний досвід саме жінок? Дуже зручно, дуже прикольно, дуже логічно. Якщо ти чоловік, то твій сексуальний досвід робить тебе самцем. А якщо ти жінка, то він робить тебе шльондрою. І ти не маєш права самостійно розпоряджатися своїм життям і тілом і вирішувати, зі скількома людьми тобі спати. Бо кому ти потім будеш така потрібна? Поюзана. Якби ушний телефон. Хоча взагалі-то всі знають, що це чоловіків до весілля має ласкати тільки вітер. Бо від великої кількості партнерок у них стирається статевий член. І він стає тоншим. От, ну, нам, до речі, зараз про це розкажуть. Зараз я профі. Я перший. Мені подобається виступати першим. Це, як знаєте, секс без прелюдії. На суху. Але мені подобається на суху. Це хардкорно. Плюс вона хоч щось відчуває. Я коли це розповів другу, цей жарт, він каже, не жартуй. Я говорю, чого це? Він каже, тому що це про маленькі члени. Такий, так. Я так не вважаю, бо маленькі і великі члени можуть бути в тому всесвіті, де всі вагіни однакові. А ми живемо в іншому всесвіті, так? Вони всі різні. Дівчата, якщо у вас є подруга, котра каже, мені п'ятий хлопець попадається з маленьким членом, ви запитаєте, а в тебе там не відро? Бо якщо відро, не переходь нікому дорогу, це хуйова прикмета.
Да, взагалі-то у всіх жінок там відро. І мені все одно, що піхва – це м'яз, який навіть після пологів повертається в форму. Це все мене не цікавить. Я прибічник альтернативної анатомії. Якщо серйозно, то культура порно, окрім всього іншого, подарувала нам культ великих пенісів. І це, вибачте мене, така безсмислена і безпощадна хрінь, тому що, по-перше, більшості жінок великий член не принесе нічого, окрім болю, а іноді ще й травм шийки матки. По-друге, знаєте, скількох сантиметрів достатньо, аби жінка отримала задоволення? Нуля! Лесбійки з цим справляються просто фантастично. Ну а по-третє, акценти на вроджених людських характеристиках – це дуже дивно. Типу, це те, з чим ти народився. Це те, як у тебе. Це не добре і не погано. У когось карі очі, а у когось зелені. Обидва варіанти класні. Але це все дуже складно. Ні, це нам не підходить. Ми краще будемо купатися в комплексах і в марних спробах перекласти ці комплекси на когось, розповідатимемо жінкам, що то у них якісь не такі піхви. Оце хороший варіант. Да, лишаємо його. Моїй дитині 5. І в неї з'явилась така фішка, вона почала імітувати повітряну тривогу. Ну просто вона прохавила, що як починається тривога, я даю їй телефон, відправляю в коридор. І тепер, як тільки вона знудилась, починається оце. Кайф. Я просто думаю, що в мене дуже розумна дитина. Ну, от реально розумна. Бо я додумалась, що можна щось імітувати. Тільки після 25. А вона вже в 5. І я розумію, що це реально моя дівчинка, бо чим краще зімітуєш, тим швидше залипнеш в телефоні. Результат завжди однаковий. А оце якесь фантастично сумне відео. Чим краще зімітуєш, тим швидше залипнеш в телефоні. От люди живуть в системі координат, де секс для жінки – це якийсь не надто приємний обов'язок, який треба перетерпіти, і все, від тебе відчепляться. А задоволення? Яке задоволення? Хіба секс його передбачає? Отаке паскудне життя, отака паскудна система координат. Ну, типу, нас не вчать, що секс має приносити задоволення кожен раз. Притому всім людям, які беруть участь в цьому сексі. Не вчать тому, що більшості жінок недостатньо одного лише проникаючого сексу для отримання оргазму. Принагідно розкажу вам, що у мене є ціле окреме відео на цю тему. Зараз десь тут вилізе посилання. Не вчать. Натомість нам розповідають, що якщо ти не кінчаєш від проникнення, то ти якась фрігідна і ненормальна. І з тобою все не так. Іди лікуйся. Але при цьому, от при цьому всьому, ти ще й маєш імітувати оргазм. Аби ненароком не зачепити чуже крихке его. Вау. Просто не життя, а мрія. Наступний блок відео коротенький. І називається він «Фізична агресія – це дуже смішно». Зараз діти ще такі, знаєте, можуть підрозказати, знаєте, дуже розумні. Ну, кажуть, що їх бити не можна. Чули таке? Кажуть, треба розмовляти. Ну, є відчуття, що в цих психологів немає дітей. Ну, тому що я з малим починаю розмовляти, знаєте. Ну, я вважаю, розмовляти потрібно з тим, з тією дитиною, з якою ти розмовляєш, вона така губки надула, в підлогу дивиться. Знаєте, ти її навалюєш. Я коли своєму малому кажу, давай поговоримо, він такий, давай поговоримо. Бери каву, сідай, поговоримо, що ти. І ти йому щось розповідаєш, він такі фрази випалює просто, каже, тато, дивись, щоб розібратися в цій ситуації, потрібно вислухати всі сторони конфлікту. Я кажу, хуїк, то тобі 9, рот закрити. Ні, слухайте, я не з тих людей, знаєте, мужиків з 90-х оцих, які, блядь, та дитина, да піздять, щоб вирос нормально, піздять. От мій батя пиздів. І що, вираз? Нормальний. А ти дивишся на нього і такий, ні, ти довбойоб, ти Ілля Ківа, про що ти говориш? Мені здається, у мужчини якісь когнітивні порушення. Спочатку він каже, ги-ги, оці тупі психологи вигадали, що дітей бити не можна. А потім такий, ні, ті, хто виправдовують насилля в бік дітей, то вони ненормальні.
Так, дядько, а що ви нам в результаті хотіли цим сказати? До речі, я нещодавно бачила в тіктоці відео психологині, яка якраз розповідала, що дітей бити не можна. Так, от в 2023 році нам досі доводиться розповідати, що дітей, дорослих, котів, собак, хом'яків нікого бити не можна. Але я це до того, що там в коментарях зібрались люди, яких треба позбавити батьківських прав. Бо вони писали щось типу: «А як тоді дитину виховувати, якщо вона слів не розуміє?» Ну да, все логічно. Якщо дитина не розуміє слів, то треба їй в***бать разочок. І вона одразу все зрозуміє. Та, ну, корінь же ж проблеми в тому, що ця дитина у вас така погана. Вона народилась падлюкою. Треба було її ще в пологовому починати за це бити. А ще такі батьки, як, в принципі, і наш стендапер, дуже люблять говорити щось типу: «У вас просто своїх дітей нема, і ви не розумієте». Ні, це ви не розумієте, що дитина не акваріумна рибка, а повноцінна особистість. І якщо ви вже вирішили її привести в цей світ, будьте готові до всього. Це ваше рішення, тому ви зобов'язані терпіти, пояснювати і стримувати всі свої негативні емоції. А якщо ви до такого не готові, ну то не народжуйте. Все ж дуже просто. Я оце дивлюсь на тебе і думаю: може ти в'їбать? А потім думаю: а чи це я думаю? Я подивилась це відео приблизно 20 разів, аби впевнитись, що мені не здалось. І зал дійсно сміється у відповідь на це? Оце? А чому? Типу, навіть якщо не говорити про те, що фізичне насилля – це максимально тупий привід для жартів, то це просто не смішно. Це навіть не гумор. Це нічого. Глядачі ржуть, бо цей комік сказав слово «в'їбать». Я не знаю, як це коментувати. Тому давайте краще почитаємо, що писали люди під цим відео. Богдана пише: «Це мій чоловік такий самий». К. Шрамко розповідає нам, що це секрет його 10-річних відносин. Максим Максимчук: «Зараз такі дівчата, що реально, можна і не думати». Паверс: «Да не думай, дій! 3 сміющихся смайлика і 272 лайки». А Фелікс 88 написав ногою. І теж якісь 66 людей лайкнули його коментар. Це що взагалі таке? Я нещодавно дивилась один подкаст, і там ведучий сказав, що сучасні активістки займаються маячнею, бо оце вони висвітлюють проблематичність сексуального і домашнього насилля, а такого вже давно не існує. Всі вже давно знають, що насилля – це, ну, погано. Ага, да, точно! От вам приклад людей, які достеменно знають, що насилля – це погано. А тиждень тому на весь інтернет прогримів приклад того, як у нас люди ставляться до зґвалтувань. Тому дійсно, нащо про це говорити? Всі давно в курсі. Якоюсь маячнею ці всі активістки займаються, ну, непонятно. Перед тим, як ми підемо далі, я вам розкажу, що в мене є Patreon, і там це відео було доступне ще вчора і у розширеній версії, тобто з ще більшою кількістю коміків. Тому, якщо вам в житті мало крінжа і заодно ви хочете і маєте можливість підтримати мене, всі посилання та реквізити будуть в описі до цього відео. І, звісно, я хочу подякувати всім, хто вже підтримує мене на Патреоні, спонсорстві Ютубу або донатами. Саме завдяки вам я можу купити собі чіпси і утопити свій сум після переглянутого в їжі. Якщо серйозно, хоча це теж серйозно, то ви дуже круті, ви неймовірні, і я дуже-дуже вам дякую. Ну, а наступний блок відео називається «Срака дупа». Це такий чи то подкаст, чи то стендап-проєкт. Не знаю, як вони себе ідентифікують, але давайте дивитись. Фух. А ви є в тіктокі? Ну, у мене є аккаунт, щоб я дивився відоси «Срака дупи» і сіськи. Бо зараз ніде, крім тіктока, нема сісік. Ну, інстаграм просто сумна хуйня стала. Yeah. Ти заходиш... Типі колись підписувався на тілку, бо у неї регулярно були фотки із спортзала, де вона така: «Моя жопа стала ще більше жопою». А зараз ти заходиш, і вона така: «А, під Карковом померли люди!» Ну да. Ні, відписка. Уявіть, наскільки треба бути відбитим, аби в час повномасштабної війни висрати ось це. Типу, людина ставиться до жінок як до ходячих сісяк і жоп і не соромиться про це заявляти. Втім, його слова дуже цінні в контексті ілюстрації того, що таке сексуальна об'єктивація. Сексуальна об'єктивація – це коли жінка для тебе є просто шматком м'яса. І начхати, що там війна, не війна, Харків, не Харків. Ну, жінки не люди, жартувати про них можна як завгодно. Також у цієї людини спостерігаються певні когнітивні порушення. Бо зараз ми подивилися, як він жартує про жопи і сіськи,
А далі ми бачимо наступне. Якщо ти знайомишся з жінкою і за тиждень серфінга по інтернету знаходиш ноль фоток її цьок, оце свята жінка, от її треба брати. Нахуя з шалавами вообще починати тусуватися? Ну ти що, їбанулась? Отак от тупо віддала всі цьки? Ти не розумієш смаку і переваги відсутності твоєї б***ської складової іміджу вообще в публічному просторі? Ну, ти хочеш заперечити, що ти шмара їбана? Ти прикриваєшся, типа, сучасними тендентами, свободою жінки і відсутністю комплексів, просто щоб засунути цьку свою? Я не знаю, чи ви звернули увагу, але вони запікали слово «жінка». Це мене чомусь найбільше вразило. Я гублюсь в здогадках, на що ж воно все так було зроблено. Давайте зберемо рештки мозку вкупу, бо я не знаю, як вам, мені вже дуже недобре, і спробуємо зрозуміти логіку цієї людини. Отож, баби, вірніше, тьолки, мають викладати фотки сісяк і жоб, бо для цього вони і існують. Але при цьому тьолки не повинні викладати фотки сісяк і жоб, бо тоді вони стають шльондрами. Ну, це прям славнозвісна чоловіча логіка. І це нам розповідає чувак, який практично на кожному своєму виступі сидить з голим торсом. Тому, дівчата, якщо ваш потенційний партнер дозволяє собі подібне, якщо він на весь інтернет світить своєю оголеною натурою, прикриваючись якимись там новомодними тенденціями, кидайте його терміново і без жодних вагань. Такий чоловік непридатний для стосунків. Він ще й, мабуть, поюзаний, бевешний. Ну воно вам надо. Йому що, батько в дитинстві не пояснив, що треба берегти себе до весілля? А якщо серйозно, то нічого нового. Якесь закомплексоване чувирло вирішило, що воно має право розповідати жінкам, що ті не повинні виявляти свою сексуальність в той спосіб, в який вони хочуть. Чогось подібні чувирили думають, що це їхня справа. Але ні, це не їхня справа. От вообще. Якби я робив чоловічий about, перший випуск був про те, як розкрутити на анал на першому побаченні. І знаєте, що перше правило, щоб вона була студенткою Українського католицького університету. Бо у мене є дані, чуваки, у мене є дані. Що це найлегше, типа, чи що? Чувак, у них це ніби вступний іспит. Їм ніби кажуть, послухайте, секс без зачаття – це гріх. Якщо? Якщо тільки ти не запітніла, бо, ну, це жопа. Ви знаєте, мені як жінці, яка висвітлює теми, дотичні до фемінізму, дуже часто закидають щось типу «ти ненавидиш всіх чоловіків». Хоча я просто транслюю реальність. Хто ж винен, що ця реальність саме така? Але подивіться от на цього чувака і всіх подібних йому сексистів. Чому їм ніхто не пише, що вони ненавидять жінок? Бо вони ж дійсно ненавидять. Вони говорять про жінок як про неживі об'єкти, як про апарати для вдоволення своїх сексуальних бажань. Типу, ти слухаєш це, і у тебе не виникає відчуття, що мова йде про живу повноцінну людину. Їй 60 років? Любиш, коли вареник розварений? Воу, вибачте, я не думав, що це станеться. А де ти таке почув, взагалі? Тільки що придумав. Тільки що придумав. У мене є ще той ще прикол, тільки про неповнолітню. Моїй дівчині 13 років. Любиш, коли вареник ще заморожений? Бля, у мене є ще прикол про білоруську дівчину, давай. У мене дівчина білоруська. Любиш вареники з картоплею? Він постійно жартує про жінок та їхні тіла? То ти любиш крихітні корнішончики? Оці кулінарно-сексуальні асоціації – це завжди дуже смішно. Правда, не зрозуміло чому. Може, якщо тим людям палець показати, то вони теж будуть сміятись? А нащо тоді докладати більшу кількість енергії і щось там говорити? Отак от робиш, і все, вони вже надривають животи. А потім приплітаєш ще якийсь сексуальний контекст, пов'язаний з жінками. Типу кажеш, а цей палець можна запхати в піхву жінці. І всі такі, а-ха-ха, це так смішно, це так смішно, це так смішно. Ну, так от я якось так це бачу. Ну і нарешті ми переходимо до останнього і найгіршого блоку, який буде містити всього одне відео. Я чомусь думаю, що більшість з вас вже бачили цей уривок, але він еталонно блювотний. Він вартий прям окремого проговорення. Це прям підсумок всього, на що ми сьогодні подивились. Бо деяким не вистачає нахабності аж так огидно жартувати. Вони, може, і хотіли би, але знають, що за це прилетить і бояться. А от цей чувак не побоявся. Я думаю, що які будуть війська в жіночій армії?
Ну, перше, що приходить на ум, це горлові війська. Вони знають, що будуть робити? Вони будуть кричати «В атаку!» А потім іти сосати. Да, всю душу ворога. Ось так. На щастя, цьому чуваку за його висір прилетіло настільки сильно, що він публічно пообіцяв завершити свою кар'єру коміка і більше ніколи не жартувати. Але всі ми прекрасно розуміємо, що якщо людина вигадала цей жарт, потім десь його занотувала, потім прорепетирувала, є таке слово українською, я не знаю, мабуть є, і потім озвучила перед публікою, то ця людина ненормальна. І його вибачення явно були спричинені не щирим усвідомленням своєї неправоти, а просто страхом перед кількістю справедливо обурених людей. Бо наразі в Збройних силах України служать 41 тисяча жінок, а ще близько 19 тисяч є цивільними працівницями, які працюють задля потреб армії. А оце Чувирло виходить на сцену і розповідає нам про горлові війська. На каналі Палає було велике відео на цю тему, зараз десь тут вилізе посилання, а я хочу трохи поговорити про те, що нічого не стається саме по собі. Олександр Сас, а саме так звати цього коміка, не просто прокинувся одного ранку з думкою «О! А пожартую-ка я в розпал повномасштабної війни, що жінки-військовослужбовиці тільки на те й здатні, що займатися оральним сексом». Ні, справа в тому, що Олександр Сас зростав в світі, де є люди, а є жінки. Де про жінок можна жартувати як завгодно. Де жінки – це сексуально обслуговуючі механізми, а не повноцінні особистості. Тому він вирішив, що буде доречним озвучити свій вбогий жарт зі сцени, і навіть не вирізав його на монтажі. І саме тому не існує маленького сексизму, і не можна виправдовувати людей, які жартують про жінок і кухню, чи про те, що донька – це гірше, ніж син, кажучи, що «ну, це ж просто невинний жартик, нічого такого». Ні, велике складається з малого, а суспільне ставлення до жінок, як до другого сорту, складається в тому числі з ось такого дрібного, на чиюсь думку, сексизму. На цьому на сьогодні все. Якщо ви додивилися аж сюди, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео та перевірити, чи ви підписані на канал. Ну, а я хочу ще раз наголосити на тому, що люди, на яких ми сьогодні подивились, вони не просто крінжові, вони шкідливі. І як би сильно хтось не верещав, що гумор – це просто звуки в сферичному вакуумі і його не треба сприймати всерйоз, світ від того не зміниться. Бо насправді всі слова, які вилітають з твого рота, несуть певний сенс. А доречність цього сенсу, в свою чергу, залежить від контексту, від світу, де ми живемо. І якщо хтось вважає смішним спекулювати на проблемах, які псують життя половині населення планети, то він гівно. І, власне, завдяки йому, в тому числі завдяки йому, ці проблеми і існують.